Книга друга ВАжний Буржуа. Розділ перший 90 років і 32 зуби. На вулицях Бушера, Нормандський і Сен Тонж ще й досі живуть кілька чоловік, які пам'ятають одного добродія. І говорять про нього з певною симпатією, називаючи його паном Жільнорманом. Він був уже старий, коли самі вони ще були молоді для тих, хто сумно вдивляється в рій Тіней, що його звуть минулим. Образ цей не зовсім ще зник з лабіринту вулиць сусідніх стамплем. За Луї го цим вулицям надавали імена всіх французьких провінцій, точнісінько так. Як у наші дні вулицями нового кварталу Тіволі надають імена усіх столиць Європи крок уперед, скажемо мимохідь, в якому видно прогрес? Пан Жіль Норман, який у 1831 році був ще зовсім бадьорий, належав до людей дивитись на яких цікаво саме тому, що вони довго прожили, і які дивують нас, бо колись вони були подібні до всіх. А тепер не схожі ні на кого це був особливий старик, справді, людина іншої доби, правдивий, трохи пихатий буржуа 18-го сторіччя, який своє звання стародавнього буржуа носив з таким виглядом, з яким маркізи носили свій титул. Йому перейшло вже за 90 років, але він тримався прямо, говорив голосно, добре бачив, багато пив їв і коли спав, хропів, у нього були всі 32 зуби, окуляри він носив тільки тоді, коли читав. Він любив позалицятись, але казав, що останні 10 років остаточно і рішуче відмовився від жінок. Він не міг більше подобатися, говорив він, але не додавав, що тепер він уже надто старий, а пояснював, що тепер він занадто бідний. О, якби я не розорився, тоді ого. го І справді у нього залишились якісь 15 тисяч ліврів ренти. Він мріяв про те, щоб одержати від когось спадщину, діставати 100 тисяч франків ренти. І тоді мати коханок. Як бачимо, він не належав до того сорту хворобливих 80-річних старих, що, як Вольтер, конають ціле своє життя. І то не було живучістю тріснутого горщика ні. Цей бадьорий, веселий старик почував себе завжди добре. Він був легковажний, швидкий, його легко було розсердити, бушував він з усякої нагоди і, здебільшого, всупереч здоровому розумові. Коли йому заперечували, він замахувався своєю палицею прислугу він бив, як робили це у велику добу. Тобто в епоху Луї чотирнадцятого. У нього була дочка незаміжня, яка вже мала понад п'ятдесят років. Він її лупив кожен раз як сердився, і охоче вибив би її різками. Йому все здавалось, ніби їй ще тільки вісім років. Він роздавав енергійні ляпаси своїм слугам, примовляючи Ат тварюка. Однією з найулюбленіших його лайок було ла пантофлошат, тобто непередаваний словесно вираз, побудований довкола слова туфля. Іноді він якось дивно затихав. Щодня брити його приходив голяр, що був колись божевільним, і ненавидів пана жільнормана, бо ревнував до нього свою гарненьку, кокетливу дружину. Пан Жільнорман був у захваті від свого розуму. І казав, що він дуже прозорливий. Ось один з його дотепів Я справді дуже догадливий. Коли мене вкусить блоха, я можу сказати, від якої жінки перескочила вона на мене. Слова, уживані ним найчастіше, були чутлива людина і природа. Останньому слову він не надавав такого широкого значення, якого набуло воно в нашу епоху, але використовував його на свій манір. Включаючи до своїх жартів біля каміна. Природа, казав він, дбаючи про те, щоб цивілізація мала потроху всього, дає їй зразки й цікавого варварства. В Європі є зразки Азії та Африки, але малого формату. Кішка це салонний тигр, а ящірка кишеньковий крокодил, танцюристки з опери рожеві дикунки, вони не їдять людей, а обгризають їх, або ж фокусниці. Вони обертають людей на устриць, а потім ковтають їх. Караїби залишають самі кістки, а вони самі раковини. Такі наші звичаї. Ми не жеремо, а гриземо, не знищуємо зовсім, а дряпаємо. Розділ другий. Який господар, такий і будинок. Жив він у маре на вулиці Фільдюкальвер, номер 6 Будинок належав йому. Потім будинок той зруйнували, збудували новий, і номер на ньому імовірно, змінили. Жіль Норман займав старовинну простору квартиру на другому поверсі, вікна якої виходили на вулицю і в сад. Стіни її до самої стелі були завішані гобеленами з картинами пастушачого життя, сюжети на стелях і на панно повторювались у менших розмірах на кріслах, ліжко його стояло за величезною ширмою, полакованою коромандельським лаком, довгі широкі завіси розкішними складками падали з вікон, з саду, розташованого під самими вікнами. Ішли сходи до наріжного вікна, по п'ятнадцяти східцях їх старий дуже проворно сходив угору і спускався вниз. Крім бібліотеки, поряд з його спальнею у нього був ще й будуар, який він дуже любив прегарний куточок зі стінами, укритими шпалерами з соломи, з відбитими на них ліліями та іншими квітами, робили їх на галерах Луї чотирнадцятого. А замовляв їх своїм каторжникам для своєї коханки пан Девівон. Пан Пан Жільнорман одержав їх у спадщину від однієї дуже суворої, сторічної, двоюрідної тітки з боку матері. Він був одружений двічі. Манерами своїми він нагадував почасти придворного, яким ніколи не був, почасти судового урядовця, яким міг бути. Коли він хотів, він був веселий і привітний. Замолодо він належав до людей, яких завжди обманюють їхні дружини, і ніколи коханки, бо вони водночас найнеприємніші чоловіки і найчарівніші коханці. Він розумівся на малярстві. В спальні його висів портрет пензля Жордана, мальований широкими мазками, але з силою деталей, кинутих, немов випадково. Вдягався пан Жіль Норман не за модою часів Луї 14, ні навіть Луї XV. на ньому був костюм чапурунів епохи директорії. В той час він уважав себе за молодого і додержував моди. На ньому був фрак тонкого сукна з широкими відворотами та довгими фалтами і з великими стальними гудзиками, коротенькі панталони і черевики з пряшками. Руки він завжди сував під пройми жилета. Він авторитетно казав французька революція це банда мерзотників. Розділ третій. Люк Еспрі. Одного вечора. В опері, коли жільнорманові було 16 років, йому зробили честь розглядати його в лорнет водночас дві досить достиглі тоді, але славетні, оспівані вольтером красуні Комарго і Сауле. Опинившись між двома вогнями, він героїчно відступив до дівчини-танцюристки, нарні на ім'я невідомо якого роду, що, як і він, мало тоді 16 років. Він кохав її. Він дуже любив віддаватися спогадам. Яка гарненька була ця гімар, гімардіні, гімардінет, казав він. Коли я востаннє бачив її в лоншані, вона була в локонах, стримані почуття, в своїх бірюзових дивинках плаття в неї було кольору новоприбулих, а в руках мов та хвилювання. Замолоду він носив куртку Нен Лондрен. І говорив про неї охоче із захватом. Я був одягнений як турок з найбільш левантійського леванта, говорив він. Мадам де Буфлер, випадково побачивши Жіль Нормана, коли йому було 20 років, називала його чарівним безумцем. Його обурювали прізвища всіх осіб, що робили політику, і стали при владі. Він вважав їх за низькі та буржуазні. Читаючи газети, він задихався від сміху. О, ну, та що це за люди? казав він. Корб'є, юнман, казимир пер'є. І це вам міністри. Уявляю собі, якби в газеті стояло пан Жіль Норман, міністр, справжній фарс. Але вони такі дурні, що прийшло б і це. Він невимушено називав усі речі своїми іменами і пристойними, і непристойними. І не соромився жінок. Непристойності він говорив так просто і спокійно, що це виходило навіть елегантно така була безцеремонність його доби треба відзначити, що епоха перефраз у віршах була й епохою непристойностей у просі. Хрещений батько жільнормана провістив, що він буде геніальною людиною, і дав йому два значущі імені Люк і Еспрі. Розділ четвертий Той, хто хотів би прожити Сто років, в дитинстві він діставав нагороди в школі рідного свого міста Муліне і раз його вкоронував вінком сам герцог Деніверне, якого він називав герцогом Деневерром. ні конвент, ні смерть Луї XVI, ні Наполеон, ні повернення бурбонів. Не могли згладити в його пам'яті спогад про це в коронування. Герцог Деневер був для нього великою фігурою його доби. Який чарівний вельможа. казав Жіль-Норман. Як чудово виглядав він у своїй голубій орденській стрічці. На думку пана Жіль-Нормана, Катерина II спокутувала злочин розділу Польщі тим, що за три тисячі франків. Купила безтужева секрет золотого Еліксиру. Говорячи про це, жільнорман збуджувався. Золотий Еліксир. гукав він. Жовта настоянка Бестужева і краплі генерала Ламота продавали у вісімнадцятому сторіччі полуєдору за півунції. І то були чудодійні ліки проти катастроф у коханні, Панацея проти Венери. Луї XV-й, Послав папі двісті флаконів їх. Він упав би в розпач і страшенно лютував, якби сказати йому, що той золотий еліксир просто хлорнокисле залізо. Пан Жіль Норман обожував бурбонів і ненавидів 1789 рік. Він не раз розповідав, яким способом пощастило йому врятуватися під час терору. І скільки вагадливості мусив він виявити для того, щоб йому не стяли голову. Коли який небудь молодий чоловік насмілювався хвалити перед ним республіку, він аж синів і мало не непритомнів від гніву. Іноді, натякаючи на свої 90 років, він казав Сподіваюсь, я не переживатиму вдруге 93-й рік. А іноді заявляв. Що збирається прожити сто років. Розділ п'ятий БАСК і Ніколета. У нього були свої власні теорії, ось одна з них. Якщо чоловік пристрасно любить жінок, і в нього є дружина, якою він мало цікавиться негарна, сварлива, законна, з усіма правами, що спирається на Кодекс законів, та ще й ревнива, то здихатись її і здобути собі спокій він може єдиним тільки способом дати їй у розпорядження свій гаманець таке зречення дасть йому волю. Тепер дружина його не має часу. Вона з насолодою мацає гроші, бруднить собі пальці міддю, починає навчати мизників та дресирувати фермерів, закликає адвокатів, верховодить нотарями, умовляє писарів, відвідує сутях, веде процеси, позивається, диктує контракти, почуває себе володаркою, продає, купує, влаштовує, плутає, обіцяє, компрометує себе, читає та перечитує. Віддає, передає, забирає знову, ощаджує гроші, марно витрачає їх. Вона робить дурниці, збагачує суд і судових і це втішає її. Чоловік зневажає її, а вона мститься йому тим, що руйнує його. Цю теорію пан Жільнорман застосовував колись і в своєму житті і відчував на собі її наслідки. Друга його дружина. Керувала його майном так, що коли пан Жіль Норман в один чудовий день став удівцем, йому залишилося тільки на життя. Віддавши майже все на проценти, він мав 15 тисяч франків ренти, яка після його смерті мала зменшитися на три чверті. А втім, він не вагався і згодився на такі умови, бо мало думав про те, щоб залишити комусь спадщину. До того ж, він бачив пригоди деяких родових маєтків, що ставали іноді національним майном. Він був свідком перевтілення консолідованих фондів і мало вірив у книгу записів державного боргу. Все це шахрайство. казав пан Жільнорман. Будинок на вулиці Фільдюкальвер, де він жив, належав, казали ми йому. У нього було двоє слуг. Чоловічої і жіночої статі, наймаючи слуг, пан Жільнорман перехрещував їх. Чоловікам він давав імена провінцій, звідки вони були родом Німуа, Кантуа, Пуатвер, Пікар. Останній його слуга був товстий п'ятидесятирічний чоловік з хворими ногами, який задихався і не міг пробігти і двадцяти кроків. Але через те, що він народився у байоні. Пан Жіль-Норман назвав його баском. Служниці ж усі називалися ніколетами, навіть маньйон, про яку ми говоритимемо далі. Одного разу прийшла найматись до нього пишна куховарка з високої породи консьєржів. Скільки ви хочете одержувати пладні на місяць? спитав пан Жіль-Норман. — Тридцять франків. А як вас звати? Олімпія. Матимеш п'ятдесят. І називатимешся Ніколетою. Розділ шостий: в якому з'являється маньйон з своїми двома малими. Сум свій пан жільнорман виявляв гнівом. Власний розпачливий настрій лютив його. Він мав усі забобони і дозволяв собі все. Як ми вже зазначали, найбільше пишався він тим, що й досі залишався зальотником, і має славу Дон Жуана. Він називав це мати королівську репутацію. Така королівська репутація підносила йому іноді дивовижні сюрпризи. Раз у довгому коші, подібному до устрічного, йому принесли новонародженого. Належним способом сповитого товстенького хлопчика, який страшенно кричав, вигнана шість місяців тому служниця приписувала його панові Жільнорманові, якому на той час вже вийшло 84 роки. Всі були обурені і зняли галас Кого надіялась переконатися безсоромна жінка, яке нахабство, який огидний наклеп. Але пан Жільнорман. Не розсердився. Він глянув на дитину з щасливою усмішкою підлещеної поговором людини і сказав Чого вже там? Що таке? Що сталося? Ви дивуєтесь, як справжні неуки. Герцог Ангулемський, незаконний син його величності Карла IX, мавши 85 років, одружився з 15-річною дівчинкою, пан Віржіналь, маркіз Дальї, брат кардинала де Сурді. Архієпископа Бордовського у 83 роки від покоївки мадам Жакен, дружини голови суду, мав сина, справжнє дитя кохання, який потім був мальтійським рицарем і державним радником у військових справах, один з найвидатніших мужів цього сторіччя Абат Таваро, син 87-річного старика. Все це цілком звичайно, а біблія. І все ж таки я заявляю, що цей панич не мій. Нехай подбають про нього, це ж не його провина. То був добродушний вчинок. Через рік ця сама жінка, яку звали Маньйон, прислала йому другого хлопчика, але тепер уже пан Жіль Норман капітулював він повернув матері обох малих і обіцяв видавати на їх утримання по 80 франків щомісяця з умовою, щоб мати на цьому зупинилася. Сподіваюся, вона добре доглядатиме їх. Додав він. Час від часу я їх навідуватиму. І він додержав слова. Був у нього брат, священник, що 33 роки займав посаду ректора в Пуатьєрській семінарії і помер 79 років. Він помер молодим, казав пан Жільнорман. Брат цей якого він пам'ятав дуже мало, був страшенно скупий, як священник він вважав за свій обов'язок подавати милостеню стрічним бідним, але подавав він тільки дрібні монети, що вийшли вже з обігу, і таким чином знайшов спосіб потрапити до пекла райською дорогою. Пан Жіль Норман старший, навпаки, не ощаджував на милостині, давав охоче і щедро. Він був добродушний, запальчастий і милосердний чоловік, і, якби йому багатство, витрачав би всі гроші на розкіш, йому хотілося, щоб усе, що стосувалося його, робилося у великих масштабах, навіть шахрайство. Одержуючи від когось спадщину і будучи пограбованим одним ділком грубо й явно, він урочисто висловив таку думку «Фі, яка брудна робота! Мені просто соромно за такі штуки. Все тепер виродилося навіть шахраї. Хіба ж треба обирати так людей мого сорту? Мене пограбували, мов у лісі, але пограбували некрасиво. Сільве сунд консуле дігне. Тобто ліси гідні консула. Він, казав ми, був одружений двічі. Від першої дружини в нього залишилася незаміжня дочка. Від другої теж дочка, яка померла тридцяти років. Чи то з кохання, чи то з іншої причини вона одружилась офіцером, який вислужився з солдатів і брав участь у війнах республіки та імперії, дістав хрест за Аустерліц і чин полковника за Ватерло. Це ганьба моєї родини. казав старий буржуа. Він нюхав тютюн. І якось особливо граційно приминав своє мереживне жабо, у бога він вірив дуже мало. Розділ сьомий Правило. не приймати нікого інакше, як увечері. Такий був пан Люк Еспрі Жіль Жільнорман, який зберіг усе своє волосся швидше сіре, ніж біле, і начісував його на вуха. Зрештою, людина поважна. Він був як 18 сторіччя, легковажний і величний. У перші часи реставрації ще молодий, йому в 1814 році було лише 74 роки. Пан Жіль Норман – Жив у Сен-Жерменському передмісті, на вулиці Сервандоні, поблизу церкви Сен Сульпіс, переїхав він до кварталу Маре тільки тоді, коли покинув світ, тобто, коли йому перейшло за 80 років. Покинувши світ, він замкнувся у своїх звичках. Головна з них і незмінна полягала в тому, щоб зачиняти двері в день і приймати в усіх справах тільки ввечері. Він обідав о п'ятій, після чого двері його будинку відчинялись. Такий був звичай за його часів, і він не хотів зрікатись його. День для черні, казав він, і заслуговує лише на зачинені віконниці. Люди порядні розпалюють свій розум, коли в зеніті загораються зорі. І він барикадувався від усіх, нехай то був сам король. Старовинна елегантність його доби. Розділ 8: Двоє не завжди пара. Про двох дочок пана жільнормана ми тільки наговорили. Між ними було 10 років різниці. За вони були дуже мало подібні одна до одної, і, як характером, так і обличчям зовсім не схожі на сестер. Молодша була прекрасна душею, завжди поривалась до всього світлого, любила квіти, поезію та музику, мріяла про славу, легко захоплювалась і з дитинства мріяла про якогось фантастичного героя, майбутнього чоловіка. Старша теж мала свої мрії. Вона бачила в блакиті якогось казенного постачальника, якогось мільйонера, дуже дурного, але багатого чоловіка, або ж префекта, прийоми в префектурі, швейцара передпокої з ланцюгом на шиї, офіціальні бали, врочисті промови у мерії бути дружиною префекта. Така думка знімала бурю в її уяві. Так мріяла кожна з них, коли вони були юні. В обох були крила, в однієї ангела, в другої гуски. Жодне честолюбне бажання не здійснюється повністю, на землі принаймні. В нашу епоху жоден рай не стає земним молодша одружилася з героєм своїх снів, але померла, старша не одружилася в той час, коли вона з'являється в нашій історії. Це була стара доброчесність, непохитна чопорність з надзвичайно гострим носом і надзвичайно тупим розумом. Характерна подробиця поза вузьким колом родини ніхто ніколи не знав її імені, а називали її Мадмуазель Жільнорман старша. Щодо Кента, тобто лицемірства, то Мадмуазель Жільнорман перевершила б усяку англійську міс, то була сором'язливість. Доведена до дурості вона зберегла жахливий спогад свого життя. Одного разу якийсь чоловік побачив її підв'язку. Вік тільки збільшив цю безжальну сором'язливість. На її думку, шамізетка, тобто манишка, її ніколи не була досить непрозорою і завжди не досить прикривала її шию. Вона додавала все нових і нових застібок і шпильок туди, куди ніхто й не думав зазирати, сором'язливості властиво ставити тим більше вартових, чим менше фортеця під загрозою. А втім, нехай хто може пояснить цю таємницю вона не без приємності дозволяла цілувати себе одному уланському офіцерові, її троюрідному племінникові, що звався Теодюль. Незважаючи на цього улюбленця Улана, епітет чопорна цілком пасував до неї. Душа мадмуазель Жіль-Норман була тьмяна, чопорність це напівчеснота, напівпорок. До чопорності вона долучала ще й святошество, підходяща підкладка для неї вона належала до братства святої Діви, у певні свята носила біле покривало. Бурмотіла якісь особливі молитви, величала святу кров, вшановувала святе серце, годинами стояла, споглядаючи вівтар у рококо єзоїцькому стилі в церкві, відкритий тільки для вірних, і душа її витала серед хмарок з мармуру, залітаючи за проміння позолоченого дерева. Була в неї приятелька по церкві, стара діва, як і вона. Мадмуазель Вобуа на ім'я абсолютна тупиця, і поруч з нею Мадмуазель Жіль Норман мала приємність почувати себе орлом. Крім латинських молитов, Мадмуазель Вобуа знала тільки різні способи варити варення, дійшовши до сконалості в цій галузі, Мадмуазель Вобуа була горностаєм дурості без єдиної цяточки розуму, відзначимо, що постарівши. Мадмуазель Жіль Норман більше виграла, ніж програла, це доля пасивних натур. Вона ніколи не була злісна, що є вже відносна добрість, а потім роки загладили вугластість, і час пом'якшив її вона була сумна, якимось неясним, незрозумілим для неї сумом. На всій її особі лежав відбиток заціпаніння скінченого життя, яке. І не починалося вона господарювала у будинку батька. Пан Жіль Норман мав біля себе дочку, як монсеньор Б'єнвеню мав біля себе сестру. Такі родини, що складаються з старика і старої діви, зовсім не рідкісні і завжди мають зворушливий вигляд двох слабосилих істот, які підтримують одна одну. Крім того, Цьому будинку між старою дівою і стариком жило ще дитя хлопчик, який завжди тремтів і мовчав у присутності пана жільнормана. Пан жільнорман розмовляв з ним тільки суворим тоном і іноді сварився своєю палицею. Ану, сюди, пане, підійдь на розбешако! Відповідай негіднику. Стій так, шельмо. Він обожував хлопця. То був його внук. Ми зустрінемо ще з цією дитиною.